Протягом останнього часу почастішали випадки, коли аферисти вдаються до телефонного шахрайства. Щоб виманити у співрозмовників гроші, вони постійно придумують різноманітні хитрощі. Значний ріст шахрайств. Так, у минулому році було все на даний період зареєстровано 1150 шахрайств. На даний момент цього року вже зареєстровано більше як 1400 шахрайств. Але загалом всі їхні дії будуються на тому, щоб ошелешити людину якоюсь звісткою, не дати їй оговтатися і змусити чим швидше принести відкупні. Я син, я мамо, це я син. Я, каже, із камери, я вдарив дівчинку і челюсть вибив. Знаєте, мені зразу плохо стає, я ще б'ячим. Заплатила шахраю 4 тисячі гривень 68-річна пенсіонерка, якій зловмисник розповів, що нібито її син побив дівчину і для залагодження проблеми потрібні кошти. Видаєте гроші, а я ці гроші не можу ні зібрати, ні посчитати. Ну, нема в мене стільки і не можу зібрати, ви знаєте, руки, ноги терпну. Ну, не можу, як, знаєте, вам таке, як шокове состояння, не можу нічого робити. А він поторопиться, бо зараз акт пишемо, зараз приходять міліція і все. Правоохоронці кажуть, що найвразливішими до дій телефонних шахраїв є пенсіонери. Зазвичай їм телефонують пізно ввечері чи серед ночі і представляються іменами рідних або працівниками міліції. Як обично ці злочинці, вони дають обмежений термін часу для вирішення питання. Тобто давайте зараз, бігом в течение получаса, скільки є грошей в хаті, всі виносите, щоб не дати людині прийти до тями. Жінка, шокована такою інформацією, нічого не з'ясовуючи, одразу ж передає гроші шахраям. Вже ці гроші віддала, і мені так жалко цих і грошей, і думаю, господи, хоча б моя дитина жива осталась. Через деякий час приходить син і обурюється. Мамо, яка міліція, яка тюрма? Кожна людина, незалежно від віку, може стати жертвою шахраїв, якщо не буде дотримуватися елементарних правил безпеки. Тому не погоджуйтесь відразу з тим, що вам кажуть. Вимагайте час на обдумування. Зазвичай шахраям невигідно чекати, адже тоді ви починаєте оцінювати ситуацію критично і можете самостійно зателефонувати рідним чи в міліцію. Анатолій Шкіч.